Дівчатка, підійдіть сюди. Бачите, там біля воріт дядя стоїть в очках, такий в чорній кофті. Можете до нього збігати і сказати, що він може йти сюди, що я його тут чекаю. Дякую. Ні, наш дядя!
Дякую, дякую. Заходи. Леня, будь там. Не йди сюди. Це опасно. Це не опасно вже. Доски опасні. Ну, то я в прошлий раз приїхав, лежали тільки 4 оцих тонких. Понимаєш? І я, короче, тут вообще стояв, так, знаєш... Що тут красота тепер? Опасно, можна провалитися, Саня, не змотити на статі, все. Тож можна... Ну, то ж кажу, а прошлий раз оцих товстих, широких цих не було досок. Були тільки оці... Положили. Чотири цих. Я бачу, положили вам. Повернули. І то вони такі. Такі собі. Я обратно. Чисто все, все чисто, чистый гол. А что зараз ставить? 8 хвилина. Ще грати время. Такі голи. Провал в центрі, бачиш, не винесли м'яч. Баба, баба! Лёнь, прибирай! Тут, Лёнь, я.
Вище! Виходьте звідти! Заді! Саді! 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 Блять, я вибив, він мені в ногу вдарив, блять! Ви викиньте фасок, блять, якщо ніколи не бачите! Єбнов, ніхуя нема! Там є, блять, там нема, заїбав вже! Андрей, піднімай! Ближній защитник. Там защитник був ближче до ворот. Не вийшов? Не вийшов, так. Вийди на секунду, на дві раніше. Просто вперед вибіжи і все. Ручко, руками з ноги бої. Це як... Застався один. Це Жилінський? Жилінський вибігав, то есть защитник. А цей, типа, а цей вбіг. Да, а чого він вбіг туди? Оцей от крайній хлопчик. Ну, це. Блін, вилетіло з голови. Да, да, да. 15-й номер. Хоманчак.
Жалко, Маша.
Да. Жовті наші. Жовті. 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 Чорних ноль, а в наших два. Бо наші жовті. Бачиш, Олег? Чорні жовті. Наші жовті. Ваші жовті, да? Оля! Давай, Ваня!
Вже хтось іграв сьогодні? Наразі дівчина виграла 2-1. Боже! Маргарита! Ще раз? Маргарита! Дивись, тут прийдеш! Три ігрока він. Олег є! Тримай! Маргарита! Почула, що я сказала? Нічого лишнього. Науком. Дескі на хорі. Даш! Ближче!
Грита, хто кому забив? Я не знаю, Ай-яй-яй, не побачу.
тримає футбол, а потім падає. Не спереду стоїть, тільки він ззаді її тримає. На мене голосом ти говориш, що треба говорити на двіті. Я вас так хочу. Ти говориш, Вітя, ви можете так послухати. Ти говориш, треба говорити на двіті. Так само буду я. Ти говориш, я так само Thank you.
Помилися, Ярик, біжи! Вообще!
Бігай назад, назад, де ж він? Каха, блядь, він у мене лице, літай! Він нас, блядь, простіть, я вам дай! Ролі, ви знаєте, я не знаю, я не знаю, що це таке. Я не знаю, Добре.
Макс, Макс, давай!
Давай, давай, давай! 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 Давай,
Получається, що там два вилітають, а два ще перехідні ігри зайки. Спершу ігри. Вирізати 2-1 вигру, Софія Рота. Давай! За мене, Льоня! Стой! Рома! Сєф!
Давай, ти не можеш! Пропускай!
Сам, Ярик! С тобой, Ярик! Назад!
Так, так.
Привет. Все, все, вставай, Димка. Ну, Садово. Ну, снимай, ну, кажи. Ну, то потім зроби. Ну, я понял. Добре, я виріжу твій. Да, да, да. Ну, пацани, ви даєте там не видно, блін. Тут просиш, він не дає. Уже! Діма, уже! Кидаємо нижче, кидаємо нижче. Давай, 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 давай
Там м'яч, він жонглює! Угу. А куда? В Ютуб. А який канал в Ютубі? Ну, введеш назву команди, побачиш, знайдеш. Красавки? Угу. А скільки ви будете виконати? Так, не заважай. Ой, я підказую тобі. Ой, я підказую тобі.
Діма, проси, Діма, вийди! Ну, бля, Діма! Дім, да мені не треба нагинатися, це ти типу щось робиш, ти виходь на передачу. Я думаю, блін, це чорне. Туалік! Туалік! Центр є! Давай, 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 давай
Ну, давай!